Вітаю, Славутичан. Сьогоднішня наша гостя – директор комунального закладу «Славутицький міський центр соціальних служб» Алла Божок. Я вас вітаю, пані Алло. І аби глядачі мали уяву про те, чим же ви займаєтесь, власне, ваш колектив, то хотілося б почати з питання, скільки працівників наразі у вашому центрі працює і у яких напрямках проводиться робота? Ну, наразі у нас у центрі соціальних служб працює 7 працівників. По штатному розпису 7 працівників, фактично теж 7. Угу. І які напрямки проводиться робота, чим займаєтесь? Взагалі хочу сказати, що центр соціальних служб для молоді в 94-му році був створений, але це були послуги тільки для молоді. Поспіль у 2002 році центр був переформатований і, змінивши назву, він надавав послуги сім'ям, дітям і молоді. Хочу сказати, що головною метою нашого закладу є забезпечення якісними соціальними послугами вразливих категорій населення, а також надання соціальних послуг сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах. На сьогодні в реаліях українського розвитку українського суспільства соціальної підтримки потребує значна кількість людей. Виходячи із тих реалій, які сьогодні, і війна на Сході, і COVID-19, який повністю вніс корективи у 20-й рік, хочу сказати, що збільшилась кількість отримувачів соціальних послуг. Але в центрі працює 4 молоді, амбітні фахівчині із соціальної роботи, які постійно самовдосконалюються, які постійно підвищують свою професійні якості, свої професійні компетентності, аби вчасно та якісно надавати соціальні послуги. Ось коли я сказала про основну мету, да, це надання соціальних послуг вразливим категоріям населення. Ну, безперечно, я гадаю, що всі ми знаємо, що вразливі категорії населення – це сім'ї з дітьми, особливо багатодітні сім'ї, це внутрішньопереміщені особи, це неповні сім'ї, це особи із числа дітей-сирі, дітей, позбавлених батьківського піклування, це сім'ї, у яких батьки мають психічні розлади, але офіційно вони не визнані. Це ось, скажімо так, з'явилася така категорія отримувачів соціальних послуг. Вразливі групи населення – це особи і сім'ї, які мають найбільший ризик потрапити у складні життєві обставини. Ну, от, щоб було зрозуміло, що останнім часом дуже багато говорять про термін такі «складні життєві обставини». А що ж це за обставини? Складні життєві обставини – це обставини, які порушують нормальне функціонування сім'ї, нормальний устрій сім'ї і негативно впливають на життя і розвиток діток. Тому деякі сім'ї вони можуть самі справитися із своїми проблемами, да? Вчасно допомога надійде. А інші сім'ї можуть не справитися з складними життєвими обставинами, тому на допомогу приходять соціальні працівники. Якщо сказати про чинники, які зумовлюють складні життєві обставини, то можна їх перерахувати в такому порядку, що це хвороби самого різного роду. Це психічні або поведінкові розлади внаслідок вживання психоактивних речовин. Це інвалідність, це й бездомність, це й безробіття, малозабезпеченість, поведінкові розлади у дітей внаслідок розлучення батьків. Останнім часом дуже актуально, скажімо так, піднімається це питання і збільшується кількість сімей, у яких виникають складні життєві обставини по цим чинникам. Ухилення батьків від відповідальності, жорстоке поводження, насильство – ось це чинники і ще і інші, які спричиняють складні життєві обставини в сім'ях. Ну, якщо
подивитися за 2020 рік, проглянути, да, 2020 рік, то до центру надійшло близько 230 повідомлень про сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. Повідомлення – це як і від підприємств, установ та організацій міста, от так і від небайдужих пересічних громадян міста Славутича. Ну, безперечно, на ці повідомлення Центр соціальних служб провів перевірки всіх сімей. Із них виявилося, що у 103 сім'ях підтвердились складні життєві обставини. Після проведення перевірок складаються певні акти оцінки потреб сім'ї та дитини, де визначаються потреби дитини і батьківський потенціал, чи можуть батьки забезпечити потреби дитини. Потім після цього моніторингу сім'ї ставляться на облік у центр соціальної служби. Є такий спеціальний облік сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. І далі починається робота з цими сім'ями. Є така соціальна послуга, як соціальний супровід. Коли дана сім'я, в якій складна обставина, береться під соціальний супровід центру соціальних служб, за даною сім'єю закріплюється фахівець із соціальної роботи, підписуються певні документи, і далі починається робота. Є в нас інший вид діяльності, як робота за соціальною картою. Це коли в сім'ї, скажімо так, ну, не складна така ситуація, яка потребує постійного втручання фахівця, то дана робота проводиться за соціальною картою. Ну, щоб більше було зрозуміло, то от якщо помоніторити оці сім'ї в складних життєвих обставинах, причини в основному, в більшості, це безвідповідальне батьківство. Ми вже з вами знаємо, це не секрет, що інститут сім'ї втрачає, скажімо так, втрачає свою силу. Тому на сьогодні от в молодих сім'ях дуже багато проблем, які приводять до порушення прав діток. Тому, от, скажімо так, безвідповідальне батьківство, алкогольна залежність батьків, те ж саме складні життєві обставини, жорстоке поводження з дітьми і насильство в сім'ї. От протягом 2020 року до центру надійшло 6 повідомлень, в яких вчинено насильство. Безперечно, всі ці сім'ї були взяті під соціальний супровід і в рамках супроводу надавалися їм, які повинні, соціальні послуги. Ну, можна сказати, що Центр соціальних служб працює не тільки з сім'ями, які перебувають у складних життєвих обставинах, а й іншим категоріям населення надає соціальні послуги. Ну, приміром, от є в нас сім'ї опікунів та піклувальників. Протягом 2020 року ми працювали із 22 сім'ями опікунів-піклувальників. До того ж, іще в грудні 2017 року вийшла нова постанова, якого раніше не було, про те, що якщо створюється нова сім'я, опікунська сім'я, то вона повинна братися на цілий рік під соціальний супровід. Фахівець допомагає і дитині, і допомагає опікуну. І потім уже, коли сім'я, опікунська сім'я дитині виповнюється 17 років, бо у 18 дитина вже стає особою і вже опікунська сім'я розформовується, і цей період в кінці, скажімо так, з 17 до 18, знову ж таки, Центр соціальних служб бере під супровід з метою вже тут більшості підготовки до самостійного життя. Якщо на початку, то тут підтримка більшості опікуна, тому що в основному, як ми знаємо, пріоритет в опіці надається рідним і близьким. А рідні і близькі – це, ну от якщо помоніторити, це в більшості бабусі і дідусі. Тому безперечно, що на сьогодні ми знаємо, які в нас діти – скільки їм потрібно всього давати, тому наша підтримка фахівця із соціальної роботи такій сім'ї безперечно не потрібна. Але є такі сім'ї опікунські, які і самі до нас звертаються за допомогою. Далі Центр соціальної служби проводить соціальну роботу з особами із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Ось якщо діти-сироти позбавлені до 18 років, вони перебувають у прийомних сім'ях, в опікунських сім'ях, вони перебувають на обліку служби у справах дітей.
і під контролем. А після 18, коли їм виповнюється 18, вони вже особі, вони переходять, скажімо так, ми їх ставимо на облік до себе. І далі фахівці центру соціальних служб, вони якби допомагають у соціалізації, наступній соціалізації особи. В основному це відбувається контроль за вступом, допомога при вступі у навчальні заклади, контроль за соціальними виплатами, державними виплатами, щоб наші особи отримували все те, що їм положено від держави. Ну і далі якби підтримка до підготовки до самостійного життя, мається на увазі там в подружньому, профілактика і таке інше, працюємо з особами. Є ще такий напрямочок роботи в Центрі соціальних служб, як перевірка цільового використання коштів по народженню дітей. З 2015 року це нова функція в Центрі соціальних служб. Тобто всі ці сім'ї, а в нас їх десь протягом року скільки в нас там? Більше 100 сімей, які народжують діток, народження дітей, то всі ці сім'ї цільове використання коштів по народженню дитини перекладено на функцію центру соціальних служб. В цьому є і плюси. Тут іде і іміджова робота нашого центру, ми іміджуємо, які соціальні послуги ми надаємо, і контроль за цільовим використанням цих коштів. В цьому році в нас, безперечно, карантин вніс корективи, тому що ми, якщо в минулому році таких сімей 112 у нас було обстежено, то в цьому році, у 2020-му, я маю на увазі, 58. З метою і безпеки і мамочок, і фахівців із соціальної роботи, вихід у сім'ї ми зменшили у 2020 році. Безперечно, Центр соціальних служб проводить роботу із сім'ями учасників АТО і сім'ями внутрішньопереміщених осіб. Я завжди говорю, що Центру соціальних служб Славутича дуже поталанило, тому що в чому? В тому, що в нас є прекрасний центр соціально-психологічний центр Віктор Васильович Одиниця, який, мені здається, в такою любов'ю, такою увагою, такою допомогою надає і окружив наші сім'ї учасників АТО, то центру соціальних служб по великому рахунку, ми тільки працюємо там із сім'ями, де є проблема, на превеликий жаль, алкозалежності, там, де порушуються життєві функції в сім'ї, там в більшості працюємо вже ми. Безперечно, сім'ї внутрішньопереміщених осіб. У нас на сьогодні їх близько 20 сімей, у них 32 дитини виховуються. Це сім'ї там, де дітки, я наголошую. Також ми опікуємося цими сім'ями, допомагаємо, підтримуємо, і щоб ці сім'ї відчували себе як громадяни міста Славутича. Центр соціальних служб сприяє в отриманні матеріальної допомоги сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це допомога в рамках нашої програми «Турбота», безперечно. Також залучаємо і кошти, дякуємо нашим місцевим депутатам. Коли б я не звернулася по проблемі якійсь в сім'ї, депутати міської ради завжди йдуть на допомогу і підтримують наші сім'ї. Безперечно, ми і залучаємо і міські громадські організації, і інші установи, і небайдужі громадяни нашого міста. В 2020 році нам вдалося залучити на допомоги на суму 134 тисячі. Безперечно, це невеличка сума, але на сьогоднішній день, скажімо так, через те, що карантинні заходи, то не тільки наші сім'ї в складних обставинах постраждали, а й бізнес, скажімо так, теж постраждав. Тому допомога, скажімо так, в таких об'ємах була надана. Користуючись нагодою, хочу сказати, що тільки завдячуючи нашій спільній праці всіх суб'єктів соціальної роботи, а це і відділ освіти, це і відділ поліції, це і комунальні наші служби, це і небайдужі громадяни, які вчасно повідомляють нам про сім'ї, які можуть потрапити в складних обставинах, ми вчасно надаємо допомогу і підтримуємо дані сім'ї.
Досить така велика у вас робота, її об'єм. І у чому, власне, можливо, з якимись труднощами у своїй роботі ви зустрічаєтесь, або якісь складнощі виникають під час от роботи працівників з такими сім'ями, там, дітьми? Ну, в чому складнощі? От, якщо взяти сім'ї по проблемам, да, от складнощі, безперечно, це там сім'ї, з якими, в яких є алкогольна або наркотична залежність батьків. Ну, і, на превеликий жаль, є і дітей. Хочу сказати, що на сьогодні ще нормативна база не настільки вона досконала, щоб вона допомагала фахівцям із соціальної роботи, скажімо так, наводити лад у даних сім'ях. Соціальний працівник не захищений. Ось, наприклад, беремо ми сім'ю під соціальний супровід, да, в якій проблема залежність батьків. Да. Соціальний працівник з великою душею, з великим серцем відкриває, скажімо так, всі свої можливості, аби підтримати дану сім'ю. Да? Намагаємося працевлаштувати батьків. Безперечно, матеріальна допомога, підтримка, наші зустрічі, наші відеолекторії, бесіди, лекції, переконання, всі методи і технології соціальної роботи, які ми тільки знаємо, ми застосовуємо до цих сімей. На якийсь час сім'я прислухається, батьки, на якийсь час. Але якщо взяти, помоніторити сім'ї з такою проблематикою, то по великому рахунку дуже важко. Ми після соціального супроводу ми виводимо сім'ї, і є такі в нас якби категорії, виводимо сім'ї з позитивним результатом, з негативним і з мінімізацією. То по великому рахунку в основному ми ці сім'ї виводимо з негативним результатом. Коли негативний результат, ми направляємо інформацію на службу у справах дітей, і потім уже служба повинна прийняти рішення, чи позбавляти цих батьків батьківських прав, чи залишити і ще, скажімо так, працювати з даною сім'єю. Ви згадали про службу у справах дітей та сім'ї. От, власне, у чому відмінність роботи між роботою вашого центру та відділом у справах сім'ї та дітей? Ну, відмінність основна, якщо сказати декількома словами, служба у справах дітей – це контролюючий орган. У них в основному контролююча функція. А в центрі соціальних служб у нас надання соціальних послуг. Ми повинні, якщо служба у справах дітей позбавляє батьківських прав чи відбирає дитину, вона приймає кардинально вже рішення, то ми повинні, фахівці центру, працювати над тим, щоб дитина залишалася в сім'ї, щоб дитину не вилучали з сімейного середовища і вона залишалася в сім'ї. Угу. З якими питаннями можуть звернутися до вас славутичани? От, власне, сім'ї, там, діти, хто до вас може звернутися? З якими питаннями? Питання можуть бути самі різноманітні. І до, з питаннями виховання дітей, да? От якщо, скажімо так, є проблеми з вихованням дитини, з навчанням дитини, да? Вони можуть звертатися. Якщо в сім'ї складні стосунки, скажімо так, іде процес розлучення, да, от останнім часом я вже говорила, да, що останнім часом розлучення в сім'ї, і безперечно, що страждають обидві сторони, і батько, і мати, але ми з вами знаємо прекрасно, що найбільше страждають діти, а ще більше, коли батьки мають, скажімо так, небагато розуму і втягують у свої, скажімо так, оці вияснення відносин і втягують і дітей, маніпулюють дітьми. На превеликий жаль, в Славутичі є такі сім'ї, і ми з такими сім'ями працюємо. Хочу сказати, що дуже важко. Кожна сторона захищає себе. Батько собі говорить, що я відповідальний і таке інше, мати. А останнім часом ще є такі питання, як участь батька у вихованні дітей. Розлучилася сім'я, роз'їхалися, да? І потім починають, скажімо так, по великому рахунку, є такі сім'ї, там, де батьки мало приділяють дітям уваги, да? А потім, коли вони розлучилися, батько починає ставити питання. Кожну копійку мати повинна відчитатися, куди ти потратила, чому в дитини там неналежний одяг, чому
хоча раніше тато був, не помічав цього. І починаються, скажімо так, оці тяганини. І ми, як медіатори, як посередники, фахівці соціальної роботи, беремо такі сім'ї під соціальний супровід і починаємо працювати з батьками, переконувати, розповідати і таке інше. Але це, хочу сказати, дуже важко, тому що зараз молоді сім'ї, молодь, вони амбітні дуже, вони по великому рахунку, ну там, де складні обставини, да, я не хочу сказати всі, далеко, дуже далеко не всі, але є такі, що ну, мало читають про сімейні відносини, самоосвітою мало займаються, а потім виникають проблеми, а в основному страждають діти. Ви вже згадали на початку розмови про те, що в останні роки помічаєте збільшення от сімей, які перебувають у вас на обліку. І як, на вашу думку, які причини цьому, ну, які причини такого зростання кількості сімей? Ну, я вже на початку сказала, що, безперечно, це соціально-економічні причини. Це і безробіття батьків, безперечно, воно веде до низький батьківський потенціал, виховний низький, виховний батьківський потенціал. Він теж веде до складних обставин. Ну, залежність теж до складних обставин. Ось так. Трошки про результати роботи. Ви вже згадали, що вони більше негативні, ніж позитивні. Але от, власне, працівники працюють. Чому? Це не бажання самих сімей, осіб змінюватись? Чи що цьому є причина? Я хочу сказати, що десь, можливо, в більшості випадків небажання самим змінюватись. Ось на сьогодні в нас є такі сім'ї, там, де складні обставини, зумовлені алкогольною залежністю. Да? Ми, коли починаємо працювати, безперечно, це в сім'ї повинна бути стабільність, стабільний дохід. Да? А від цього далі і багато іншого залежить. Да? Працевлаштовується наша особа на роботу, попрацювавши до першої зарплати, і все. І вся та робота фахівця із соціальної роботи, яка була, всі та сила і всі ті послуги, які були вкладені, воно, виходить, зводиться на нівець. Ось у цьому, скажімо так, ще раз така важкість в нашій роботі. Тому хочу сказати, що фахівці із соціальної роботи – це одна з професій, яка має дуже швидке професійне вигорання. Або фахівець проносить оці всі проблеми через себе, а в більшості так і буває, я на собі відчула, я вже 15 років працюю в соціальній службі, то я на собі відчула, що ти переймаєшся цим всім, ти переносиш через все це, а потім це відображається на твоєму здоров'ї, на твоєму професійному вигоранні. Можна сказати, що ваша професія така навіть неблагодарна, так говорять в російську мову. От, власне, яке відношення осіб, з якими ви працюєте, до ваших працівників? Ми ж розуміємо, що люди, які вживають там алкоголь або знаходяться в складних життєвих обставинах, вони, в принципі, можуть від самого початку негативно сприймати допомогу. Негативно сприймають допомогу в основному. В основному, хочу сказати, ті сім'ї, в яких є залежність. Інші сім'ї, в яких там труднощі, матеріальні труднощі. Ну, от, наприклад, є молода сім'я, мама, в неї двоє дітей. У неї, скажімо так, матеріальні труднощі. Там вона не може купити покриття, да? У дітей немає окремих ліжок. Да? Продукти харчування, скажімо так, да? От вона не може придбати, тому що двоє діток, вона знаходиться в декретній відпустці, підпрацьовувати не може. Безперечно, цій сім'ї ми допомагаємо, да? Там меблі, інші предмети побуту, продукти, все. Безперечно, ця сім'я дуже вдячна, і вона завжди, в нас є такий журнальчик, ну це, скажімо так, книга відгуків, він із тих часів, да? Але як такий історичний раритет, я сказала, на сьогодні вже кажуть, книга відгуків, вона не актуальна, але ми в Центрі соціальних служб залишили цю книгу, і постійно, якби, з вдячністю ці сім'ї, з вдячністю за наші послуги залишають у журналі свої відгуки. От. Інші сім'ї з вдячністю і йдуть на співпрацю, і хочуть, і співпрацюють, і прислухаються до наших порад. І коли ми запрошуємо на різні заходи, вони завжди приходять із задоволенням.
А ось ця категорія, ну, важко з нею працювати. Я гадаю, що все рівно прийде час, коли, скажімо так, нам буде підтримка в плані нормативної законодавчої бази, там, де, скажімо так, ну, може, я грубо скажу, що там десь якісь рамочки такі будуть ставитися ці безвідповідальні батьки, да, і справа буде йти на краще. Угу. Я так гадаю, сподіваюся. Заговорили про сім'ї, які от буває чогось потребують. Дійсно, немає коштів там придбати той же одяг, наприклад. Де можна шукати інформацію про те, чого потребують ці сім'ї, і куди, можливо, славутичани, які мають можливість, або є речі, там дитинка виросла, речі залишилися, куди їм приносити ці речі, іграшки, там їжу, ліки, що потрібно? Ну, хочу сказати, що Центр соціальних служб завжди радо вітає всіх, хто притягує нам руку до допомоги для наших сімей. В центрі постійно діє банк одягу. В основному останнім часом ось у нас молоді мамочки, в яких підростають дітки новонароджені, приносять прекрасні речі, телефонують коляски, кроватки. І ми передаємо нашим, скажімо так, клієнтам, нашим молодим мамочкам, нашим молодим особам, які готуються стати мамами, і ми передаємо їм ці речі. Небайдужі славутичани постійно телефонують і постійно надають і не тільки одяг, взуття, а й продукти, а й меблі, і все інше. У нас в Центрі соціальних служб є своя сторіночка на Фейсбук, і там ми виставляємо постійно, є в нас така рубрика «Територія добра». Ми виставляємо постійно благодійні акції, в яких ми запрошуємо славутичан до співпраці з нами. Угу. І організації є в нас. Церкви, ми теж із державними і нерелігійними і нерелігійними організаціями співпрацюємо. Ось у нас є така організація Церква християн-баптистів, да, Саша Маховик. Уже більше 10 років у нас співпраця. Прекрасні продуктові набори, сам закупає, сам розносить сім'ям. Ось не так давно у нас в центрі якби теж клієнт, який є бабуся, якби самітня, вона просто плакала, коли було вручено цей продуктовий набір. І дуже багато, я, користуючись нагодою, пану Олександру дуже вдячна за його таку підтримку наших сімей. Угу. Трошки хочу поговорити про проблему наркоманії. Ми розуміємо, що побороти її в корінь не вдасться. Але наркоманія серед підлітків, наскільки проводиться аналіз, власне, можливо, якісь опитування, яка робота ведеться в цьому напрямку для профілактики наркоманії або виявлення наркоманії серед підлітків вашим центром? Фахівці центру час від часу, да, проводять анкетування нашої учнівської молоді. Ось на сьогодні статистику я не можу сказати, але офіційно на обліку немає діток, в яких би була проблема, на обліку по проблема наркоманії, да? Наркотичної залежності. А ми працюємо, безперечно, по школах. Це один із напрямків Центру соціальних служб – профілактика шкідливих звичок і пропаганда здорового способу життя. Фахівчині відвідують школи, зустрічаються в рамках класних заходів, позакласних заходів, зустрічаються з дітками і, безперечно, проводять ці заходи профілактичні. Угу. І про профілактику булінгу також серед дітей, тому що в останні роки ця проблема набула досить такої популярності, якби, так? Угу. І закони відповідні приймаються. От яка профілактика саме булінгу проводиться в вашому центрі? Ну, знову ж таки, про випадки булінгу до Центру соціальних служб офіційно не надходила інформація, але безперечно ми знаємо, що в якійсь мірі він є. Тому, знову ж таки, також фахівці соціальної роботи проводять зустрічі з дітками. Да? От, і, безперечно, ці сім'ї, які в нас перебувають на обліку, а в нас їх, я говорила, що у 2020 році таких 103 сім'ї перебувало, які під соціальним супроводом перебувають, і які просто на обліку за соціальною картою, соціальні послуги надаються за соціальною картою. В
кожній сім'ї, я наголошую, кожному фахівцю обов'язково повинна проведена робота із дітьми, і з батьками. Ось уже можна сказати, що за рік 103 сім'ї охоплені даною, скажімо так, інформацією з даної проблеми. Також ви згадували про те, що 230, здається, було до вас звернень щодо сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. На обліку наразі у вас перебуває 230 з цих 103, випадків? Чи? 103 сім'ї. Повідомлень 230 надійшло. А на облік ми поставили 103 сім'ї. Я вже ж сказала про те, що кожна сім'я обстежується, надійшло повідомлення, обов'язково, чи це в телефонному режимі, фахівець соціальної роботи, він вже орієнтується, да? Чи по телефону, в телефонній розмові, чи, ну, в основному ми виходимо в сім'ї, да? Обстежуємо, і потім уже чи підтверджуємо складні життєві обставини, чи ні. Інколи буває, знаєте як, добрі сусіди бувають, щоб різні ситуації, я хочу сказати, бувають. Є і, скажімо так, при виході в сім'ю, обстеживши, вивчивши функціонування сім'ї, складні життєві обставини не підтверджуються, або ж побоювання, припустимо, ті, які були у, скажімо так, позивача, той, хто повідомляє, да, вони не підтвердилися. Але знову ж таки хочу сказати, що ні в якому разі не треба замовчувати. Ось і по телебаченню, я знаю, останнім часом і в Славутичі дехто говорить, що в мережах я читаю, що от байдужість сусідів приводить там до негативних наслідків і таке інше. Ну, мені здається, в Славутичі таких, ну, можливо, і немає, тому що громада Славутицька, вона об'єднана, вона дружня, вона не байдужа. Ось так. Угу. У січні 2019 року вийшов закон про соціальні послуги. Які корективи він вніс у роботу вашого центру? Угу. Ну, ось, якщо порівняти по сім'ям в складних обставинах, да, то старий закон про соціальні послуги, в старому законі в основному уклін робився на те, що соціальні послуги надаються сім'ям в складних життєвих обставинах. Сім'я потрапила в складну життєву обставину, надаються соціальні послуги. Наразі в новому законі про соціальні послуги в основному більший уклін і нахил робиться більшості на те, що щоб проводити в сім'ях профілактику, щоб не довести до того, щоб стану, що сім'я потрапить у складні життєві обставини. Безперечно, ми з вами знаємо, що профілактика, вона завжди, як, скажімо так, з точки зору медицини, вона завжди дешевша, завжди більш піддається, скажімо так, виправленню, да, ніж потім уже складні життєві обставини. Хочу сказати, що в новому законі виділено 17 основних базових соціальних послуг, які повинні надаватися в кожному регіоні. Взагалі їх там до 50. І вони, ну, якби, і це не, ну, не вони і додаються, ну, якби, нові послуги наразі додаються. Але базових основних 17. Ну, якщо перерахувати, це і представництво інтересів, да, це і натуральна допомога, це інформування є така послуга, консультування, медіація, надання притулку. З цими послугами можна ознайомитися в мережах на нашій сторінці Facebook, да. Але хочу сказати, що в новому законі ще в основному теж робиться уклін на платні соціальні послуги. З однієї сторони, от я беру нашу установу, да, от ми в основному працюємо із вразливими категоріями і з сім'ями, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ну, здавалось би, які платні соціальні послуги можуть, ну, можуть бути з цими категоріями. Але ж, якби надалі Центр соціальних служб вивчає розширення соціальних послуг, тобто надавати і не тільки вразливим, а і іншим категоріям населення. Ну, скажімо так, питання платних соціальних послуг на сьогодні, воно, скажімо так, ще таке болюче і не дуже вивчене. Ну, хочу сказати, що є уже постанови на виконання даного закону. От, припустимо, у січні 2021 року постановою було затверджено реєстр надавачів
і отримувачів соціальних послуг. Сама методика і сама схема надання соціальних послуг. Любий громадянин може зайти на сайт і відкрити реєстр і побачити, які соціальні послуги надаються в даній територіальній громаді. І хто, яка категорія населення може їх отримувати. Вивчаю це питання нових соціальних послуг. Дивлюся, як мої колеги, скажімо так, принаймні в Київській області над цим працюють. От нещодавно дивилася на Київський міський центр соціальних служб. У них був круглий стіл нарада з питання надання соціальної послуги помічник-асистент особи з інвалідністю. От цікава соціальна послуга, і мені здається, вона буде корисною. В чому вона полягає? Вона полягає в соціалізації особи з інвалідністю. Ось якщо візьмемо, скажімо так, наш центр «Благодар», да? Зранку завжди батьки приводять своїх чи дітей, чи осіб з інвалідністю до нашого центру. Да? Не секрет, і ми знаємо, що наскільки стомлені батьки, в яких є особи з інвалідністю. Да? А оцю частинку, оцей час, може замінити фахівець із соціальної роботи. Фахівець забирає, да, особу, і в цей час, коли він веде до необов'язково, ну я беру у нас «Благодар», можливо розширення цієї послуги, припустимо, в рамках соціалізації в магазин іти. В будь-який соціальний заклад може супроводжувати фахівець із соціальної роботи, і разом з тим відбувається соціалізація даної особи. Відпочивають батьки. Особа, скажімо так, соціалізується, і є така соціальна послуга. Як варіант платної, поки що ми, скажімо так, ну поки що ми не готові, тому що це треба і спеціально готувати людину. Фахівці, якби у них базова освіта соціальна, да? Але, скажімо так, такі послуги треба пройти підготовку, щоб надавати дану послугу. А хто має сплачувати за таку послугу? Це буде сплачувати держава? Да, або є і держава, да, є держава сплачує, а якщо в спромозі, то отримувач соціальної послуги. Добре. Ну і ще хочу сказати, теж якби послуга медіатора, да? От так я сказала, як я проговорила вже останнім часом багато, скажімо так, проблем у сім'ях, там де батьки розлучаються, да? Тут повинен бути сімейний медіатор основним діячем, да? Який буде злажувати ці конфлікти, і в нього повинна бути базова психологічна освіта. Це теж така послуга, яка, хочу сказати, така реальна для, скажімо так, нашого міста, наших умов. Минулий рік і пандемія, вони внесли корективи в роботу вашого центру. Власне, там довелося, можливо, зменшити кількість якихось акцій, там, зустрічей. Які пріоритети в роботі на цей рік? Безперечно, вніс корективи. В нас зменшилась кількість групових заходів, тому що, безперечно, карантин і групові заходи – так, скажімо так, несумісні, да? І виходи в сім'ї зменшилися з метою безпеки і членів сімей, і наших фахівців. Ось, тому на 2020 рік, безперечно, ми плануємо такі основні пріоритетні завдання – це впровадження закону про соціальні послуги в практичну діяльність, запровадження системи моніторингу надання соціальних послуг з метою покращення їх якості надання, підвищення якості надання. Ну і вивчення потенціалу створення нових адресних соціальних послуг у нашій громаді. Вдосконалення іміджу фахівця із соціальної роботи – це безперечно, тому що фахівець соціальної роботи, він повинен відчувати постійно і силу, і те, що він потрібний, скажімо так, отримувачам соціальних послуг, з тим, що він востребований, да? От можна так сказати. Ну і одна з таких, ще хочу сказати, проблемних питань у нас – проблема насильства. Да? Ми знаємо і новий закон про насильство. Створення мобільної бригади соціально-психологічної допомоги теж у нас у планах, щоб якнайшвидше реагувати і надавати соціальні послуги жертвам насильства. Ну і питання створення притулку для жертв насильства, він також є актуальним,
скажімо так, хоча останнім часом є вже у нас обласні притулки для жертв насильства, але обласні, знаючи віддаленість, скажімо так, міста Славутича від обласного центру, то в цьому є, скажімо так, питання, проблеми. Тому вивчаємо це питання і над цим і працюємо. Добре, я дякую вам за розмову, дякую славутичанам за увагу і до нових зустрічей. Дякую вам.